Розділ 18 18 січня Вранці слова ранок і вечір, які я тут уживаю, щоб наскільки це можливо уникнути плутанини, читач, звичайно, не повинен сприймати в буквальному розумінні. Вже досить давно ночі ми не знаємо Сонце висить у небі цілу добу. Числа всюди вказані відповідно до морського часу, а місцеположення корабля ми природно визначали за компасом. Тут я мушу також зауважити, що в першій частині своєї оповіді я не можу поручитися за точність дат і координат, бо щоденник я почав вести згодом після подій, описаних у першій частині. В багатьох випадках я повністю покладався на пам'ять, ми вирушили в дальшу путь. Погода, як і раніше, стоїть чудова море зовсім спокійне, повітря відносно тепле, з півночі віє легкий вітерець, температура води. 53 градуси. Ми знову налаштували лот і, опустивши його у воду, на глибині 150 сажнів виявили підводну течію в напрямку полюса, її швидкість миля на годину. Цей постійний рух вітру й води на південь викликав на шхуні розмови і декому навіть вселив тривогу. Я помітив, що ці балачки та побоювання справили досить сильне враження на капітана Гая, але він дуже чутливий до жартів, і кінець кінцем. Мені пощастило висміяти його необґрунтований страх. Магнітне відхилення зовсім незначне. Вдень бачили кількох великих китів відомих порід над судном пролітають хмари альбатросів. Підібрали в морі якийсь кущ, обліплений червоними ягодами, схожими на глід, і труп невідомого земного звіряти. Воно досягає трьох футів завдовжки, але з заввишки має дюймів шість, не більше. Його чотири коротесенькі лапи. Озброєні яскраво червоними пазурами, що здаються кораловими, тулуб, покритий білою, як сніг шерстю, прямою і шовковистою. Хвіст завдовжки футів півтора звужується на кінчику, як у пацюка. Голова скидається на котячу за винятком вух. вуха в нього висять, мов у собаки. Зуби теж коралово червоні, як і пазурі, 19 січня. Сьогодні, на 83 градусах 20 хвилинах південної широти і 43 градусах 5 хвилинах західної довготи, море на той час прибрало темного, майже чорного кольору. Марсовий знову побачив землю, і, підійшовши ближче, ми роздивилися, що це острів, який входить до архіпелагу чималих островів. Береги в нього обривчасті, а внутрішня частина поросла лісом, з чого ми неабияк зраділи. Години через чотири, після того як Марсовий уперше побачив землю, ми кинули якір на глибині в десять сажнів у піщане дно на відстані ліги від берега, бо високий прибій і штовханина хвиль то там, то там навряд чи дозволили б судну підійти до нього близько. Потім на воду спустили дві найбільші шлюпки, і добре озброєний загін, у якому були і ми з Петерсом, вирушив шукати прохід у рифах, які, здавалося, охоплювали весь острів. Незабаром ми натрапили на довгу вузьку затоку, і тільки но в неї звернули, як побачили, що від берега відпливають чотири великі каноє, наповнені людьми, судячи з їхнього вигляду озброєними. Ми чекали, поки вони підпливуть ближче, а що рухалися каноє швидко, то незабаром опинилися в межах нашої чутності. Капітан Гай прив'язав до весла хусточку і підняв цей білий прапор угору. Тубільці зупинилися і всі разом загелготіли, іноді щось голосно викрикуючи. Нам пощастило розібрати лише вигодня. Усього в чотирьох каноє, які завдовжки були футів 15, а завширшки близько п'яти, сиділо 110 родикунів. Зростом вони не відрізнялися від середнього європейця, але були мускулистіші і кремезніші, мали чорну блискучу шкіру і довге кучеряве волосся. Одягнені вони в шкури невідомої тварини з чорною кудлатою шовковистою вовною, причому шкури майстерно припасовані до тіла вовною всередину, і лише на шиї, кісточках і зап'ястках вивернуті назовні. За зброю їм правили переважно киї з якогось темного і, мабуть, дуже важкого дерева, деякі, правда, тримали в руках списи з крем'яними наконечниками, а також метавки. На дні каное лежали купи чорних каменю, обільшки з велике яйце. Коли тубільці закінчили вітальну промову, а їхнє гелготіння означало безперечно, саме це один з них, ймовірно, вождь, став на носі каное і знаками запросив нас підпливти ближче. Ми вдали, ніби не зрозуміли його знаків, вирішивши, що ліпше триматися на відстані, адже дикуни переважали нас кількісно більш як у четверо. Тоді вождь наказав трьом іншим каное залишатися на місці, а сам вирушив нам назустріч. Підпливши до нас у притул, він перестрибнув у більшу шлюпку і сів поруч із капітаном Гаєм, показуючи пальцем на шхуну і повторюючи А і лама лама. Ми стали веслувати до судна. А чотири каної пливли за нами на невеликій відстані. Коли причалили до шхуни, вождь виявив усі ознаки крайнього подиву і захвату, плескав у долоні, бив себе по стегнах і в груди, голосно реготав. Його супутники приєдналися до веселощів, і кілька хвилин стояв оглушливий гамір. Коли нарешті дикуни трохи притихли, капітан Гай звелів задля остороги підняти шлюпки і знаками дав зрозуміти вождю. Його звали, як ми незабаром довідалися, тувіт, що за один раз ми можемо прийняти на палубу не більше двадцяти його людей. Така умова цілком задовольнила вождя він віддав своїм підданим якийсь наказ, і тоді одне каноє підійшло до корабля в притул, а інші три залишилися на відстані ярдів у п'ятдесят. Двадцятеро дикунів залізли по трапу на борт і заходилися шастати по палубі, сновигати між такелажем. Вони з цікавістю роздивлялися кожен предмет на судні і взагалі почувалися тут як удома. Було очевидно, що досі вони ніколи білих людей не бачили. Колір наших облич, здавалося, викликав у них глибоку відразу. Шхуну вони сприймали як живе створіння і тримали списи вістрями догори, бо, здавалося, боялись її поранити. Матроси довго сміялися, коли ту віт утнув одну штуку. Наш кок колов біля камбу за дрова і неумисне загнав сокиру в палубу, залишивши досить глибоку зарубку. Вождь негайно підбіг до нього і, досить грубо його відштовхнувши, став чи то голосити, чи то завивати, що, мабуть, свідчило про те, як глибоко він співчуває пораненій шхуні. Він пестливо гладив зарубку рукою і промивав її морською водою з відра, яке стояло неподалік. Ми навіть уявити собі немає. Коли наші гості задовольнили, наскільки могли свою цікавість на палубі, ми запросили їх спуститися вниз, де їхньому здивуванню не було меж. Годі виразити словами, як вони чудувалися, ходячи в цілковитій мовчанці і лише іноді уриваючи її притишеними вигуками. Потім ми показали їм і дозволили потримати рушниці, що, звичайно, дало їм багато поживи для роздумів. Не думаю, щоб тубільці здогадалися про справжнє призначення рушниць. Бачачи, як обережно ми з ними обходимося і як уважно стежимо за їхніми рухами, коли вони до них доторкалися, вони, безперечно, прийняли їх за священних кумирів чи ідолів. Коли тубільці побачили гармати, їхній подив подвоївся. Вони наблизилися до них з глибокою пошаною й острахом, але оглянути їх уважно відмовилися. В кают компанії висіли два дзеркала. І ось тут зачудування дикунів досягло апогея. Твіт увійшов до кают компанії перший. Він уже був посеред приміщення обличчям до одного дзеркала, спиною до другого, коли раптом підняв очі й побачив своє відображення. Я подумав, що зараз він збожеволіє, та коли, ровучко обернувшись, він кинувся навтіки і знову побачив себе в дзеркалі, яке висіло навпроти, я злякався, що він випустить дух. Жодні умовляння подивитися ще раз на дзеркало не подіяли. Він упав долі черева на підлогу, затуливши обличчя долонями, і лежав не ворушачись. Зрештою, нам довелося винести його на палубу. Отак, по двадцятеро чоловік, ми дозволили побувати на шхуні всім дикунам, і лише ту від залишався на борту весь час. Наші гості навіть не пробували щонебудь поцупити, та й після їхнього від'їзду ми не виявили жодної пропажі. Поводилися вони під час своїх відвідин досить таки по дружньому були правда в їхній поведінці химери, що їх ми ніяк не могли збагнути наприклад, вони нізащо не хотіли наближатися до кількох найбезнавинніших предметів таких як вітрила, яйце, розкрита книжка або миска з борошном. Ми намагалися з'ясувати, чи немає в них яких-небудь речей для обміну, але розтлумачити їм це виявилося надзвичайно важко. Хоча нам пощастило довідатися на наш превеликий подив, що на тутешніх островах у великих кількостях водяться галапагоські черепахи одну з них ми вже бачили в каноє тувіта. Якийсь дикун мав повні руки трепангів він жадібно пожирав їх у сирому вигляді. Подібні аномалії а це були справді аномалії, якщо взяти до уваги широту, на якій ми перебували, навіяли капітану Вігаю бажання ретельно дослідити острови. З метою здобути вигоду зі свого відкриття. Щодо мене, то хоч як мені хотілося більше довідатися про ці острови, я все ж таки прагнув без затримки рушати далі на південь. Погода стояла чудова, але хто міг сказати, скільки вона протримається? Я не міг навіть чути про намір залишитися тут надовше, аніж це абсолютно необхідно для відпочинку команди та для поповнення запасів палива і свіжої провізії, адже перед нами. Лежало чисте від Криги море, і ми вже дісталися до 84-ї паралелі і мали і могутній вітер, і сильну течію, яка сама понесла б нас на південь. Я доводив капітанові, що ліпше ми зайдемо на острови на зворотному шляху, і перезимуємо тут у тому разі, якщо нас затримають крижані поля. Кінець кінцем він зі мною погодився сам не розумію, яким чином пощастило мені здобути над ним такий вплив. І було Зробивши необхідні приготування, ми за допомогою ту віта провели джейн між рифами і стали на якір приблизно за милю від берега біля південно-східної околиці найбільшого з островів архіпелагу, в затишній, оточеній з усіх боків суходолом затоці, завглибшки в дев'ять сажнів із чорним піщаним дном. У глибині затоки, як повідомили нам тубільці, було три джерела з чудовою прісною водою, і дерева для заготівлі дров тут теж не бракувало. Чотири каноє з тубільцями пливли за нами, проте трималися на поштивій відстані. Ту від був на шхуні, і коли ми кинули якір, запросив нас зійти з ним на берег і навідати його село в глибині острова. Капітан Гай дав згоду. Ми залишили на борту, як заручників, десятьох дикунів, і групою в дванадцятеро чоловік приготувалися супроводжувати вождя. Ми добре озброїлися, проте не давали навзнаки, ніби не довіряємо тубільцям. На шхуні було вжито всіх можливих заходів остороги проти несподіваного нападу, налаштували гармати, підняли абордажні сіті. Помічникові капітана було наказано, щоб за нашої відсутності не допускав на шхуну жодної людської душі, а якщо ми не повернемося через 12 годин, то послав на пошуки навкруг острова шлюпку з фальконетом. За кожним кроком у глибину острова в нас міцніла переконаність, що ми потрапили в краї. Цілком відмінні від тих, де ступала нога цивілізованої людини. Все, що трапляло нам на очі, ми бачили вперше дерева анітрохи не нагадували рослинність тропічного, помірного чи суворого полярного поясів, і були зовсім не схожі на ті, які ростуть у південних широтах, що їх ми вже пройшли. Навіть скелі відрізнялися від звичайних і обрисами, і кольором, і розміщенням порід, навіть струмки. Хоча в це важко повірити, мали дуже мало спільного зі струмками в інших кліматичних зонах, і ми не відразу зважилися покуштувати тутешньої води і довго не могли повірити, що її дивовижні якості природного походження. Біля першого маленького струмочка, який трапився нам на шляху, ту віт та його люди зупинилися попити. Вода видалася нам надто своєрідною, і ми не стали пробувати її, подумавши, що вона нечиста. І лише згодом ми відкрили, що такими були всі струмочки на островах. Мені нелегко дати точне уявлення про ту рідину, і звичайно, я не зможу цього зробити, не вдавшися до розлогого опису. Хоча вона стікала по схилах пагорбів, як і звичайна вода, проте ніколи, крім тих випадків, коли утворювала водоспад, не мала вона тих властивостей, які роблять воду прозорою, і все ж не викликає сумніву. Що вона була не менш прозора, ніж найчистіша в світі вода вапнякова, різниця була тільки в зовнішньому вигляді. На перший погляд, і особливо на рівному місці, вона нагадувала за консистенцією гуміарабік, улитий у звичайну воду. Але цим її незвичайні якості не обмежувалися. Вона не була безбарвна, але й не мала одного точно визначеного кольору у своєму русі. Вона переливалася всіма відтінками пурпуру, як переливаються тони в шовку. Ця гра кольорів вразила й приголомшила нас не менше, аніж дзеркало приголомшило тувіта. Набравши води в миску і давши їй добре відстоятися, ми помітили, що вона вся розділяється на безліч виразно окреслених цівок, причому кожна така цівка мала окремий відтінок кольору, а струминки не змішувалися. І сила зчеплення часточок в одній струминці була значно більша, ніж між окремими струминками, які прилягали одна до одної. Ми провели лезом ножа поперек цівок, і вода негайно зімкнулася за ним, як то буває, зі звичайною водою, а коли витягли лезо, то жодних слідів за ним не лишилося. Якщо ж ми акуратно проводили ножем між двома цівками, то вони добре розділялися, і тільки через певний час. Сила зчеплення знову зливала їх докупи.